В Іспанії евакуювали понад 5000 осіб через лісову пожежу. Вогонь охопив курортну провінцію Малагу. Двоє людей госпіталізували з опіками. В одного з них обгоріло 50% шкіри. Лікарі вважають стан постраждалого критичним. Це було дуже несподівано. Звісно, ми знали, що горить ліс, але навіть уявити не могли масштабу пожежі. Ми не очікували, що вона така потужна. З трьох місцевих готелів евакуювали більш ніж 300 туристів. Пожежа почалася вчора. Тільки за добу полум'я охопило площу у 30 кілометрів. Його намагаються загасити 500 вогнеборців, а також 9 гелікоптерів та 8 літаків. За перше півріччя 2012-го стихія знищила в Іспанії 50 000 гектарів землі. Цей рік став рекордним за кількістю пожеж.